Минулої доби діагноз коронавірус підтвердили у 442 жителів Одеського регіону, з них 191 – одесит. Серед захворілих – 35 дітей та 7 медпрацівників. Троє пацієнтів з ковідом померли від ускладнень хвороби. За весь час пандемії вірус забрав життя 3179 жителів області. Водночас 145 пацієнтів напередодні одужали. У ковідних лікарнях наразі зайняті 955 ліжок з 2190. Одещина залишається в п'ятірці регіонів лідерів України за добовим приростом хворих. Попереду лише Харківська, Дніпропетровська та Львівська області. Нагадаю, що з 23 вересня вся Україна переходить у жовту карантинну зону. Так, в Одесі зросла кількість закладів освіти, які продовжать навчати дітей офлайн. 104 школи, 101 дитячий садок та 12 закладів позашкільної освіти.